Доброго вечора. Чи маєте значення порода дерева для Маурлата? Е, ну, скажімо так, маурлат він буде сприймати дуже точкове таке, таке навантаження, і тому, чим вище буде щільність деревини, тим краще вона сприймається точкове навантаження. Але все ж таки, сосна гіль. Ну, Сосна, скоріш за все, Єль вона трошки м'якіша. все ж таки сосна, мінімум гарне рішення. Тобто це компроміс. І по грошах, і по праці. Тому зазвичай роблять все ж таки зі сосни. Смерека дуже м'яке і не підходить. Тобто Це взагалі не будівельне дерево. Ось сосна, так. Дуб, ну коли ви дізнаєтесь, скільки коштує зараз дуб, то це буде, знаєте, таке просвітлення. <свісно> ось Зустрічав в інтернеті статті, де рекомендувала, щоб Мурлав був із твердих пород. Дякую. Ну так, підтверджую, так, так. Якщо ви мільйонер, то так. Хоча, знаєте, я так рахую, що десь ще декілька місяців і ми всі знову будемо мільйонерами.